це сприяння розвитку або створенню власного бізнесу. Вже ми отримали таких заявок понад 300. Це вже ті, що отримали підтвердження, прийнято рішення, і 78 мільйонів прийшло на розвиток спочатку дії програми на розвиток бізнесу. З них 47 – це релокований бізнес, тобто ті приватні підприємці, які приїхали із інших регіонів, де йдуть військові дії, які започаткували бізнес. От ви зрозумієте, який високий відсоток. Десь порядка 15% тих, хто йдуть в бізнес, хто отримує ці гранти, це внутрішні переміщені особи. Це просто чудово, які до нас приїхали активні люди, які знову починають свій бізнес і цьому їм допомагає держава. Хоча, будь ласка, наступний слайд. Зверніть увагу ще раз, що по цьому слайду, по цьому напрямку від 50 до 250 гривень гранту може отримати будь-яка особа з 18 до 64 років, будь-який громадянин України, так, який через дію подасть документи в бізнес-план, зробить розрахунок бізнес-ідеї, зробить розрахунок бізнес-плану. Розрахунок дуже простий, але якщо наразі виходить, тому що часто людина займається своїм бізнесом, має дуже великі знання, особливо це в сфері виробництва, надання послуг. Наприклад, той же ж самий слюсар по ремонту автомобілів ще створює робоче місце, йому потрібне обладнання для того, щоб ремонтувати машини. Але часто йому важко написати бізнес-план, ми в цьому допомагаємо, є і наш навчальний заклад, і ми допомагаємо, тим більше порядок передбачає ще внесення змін до опрацювання і так далі. От навіть я зараз їхала, теж працює робоча група, вчора працювала по розгляду бізнес-планів і прийняття відповідних рішень. Це ми так, як кажуть, ми вже про це говорили, але ще раз акцентую увагу діючому бізнесу. Сьогодні і зараз ви можете звернутися. Зверніть увагу, ці кошти даються на безвідсотковій основі, на 3 роки. Вони з повернення, але оце ще нюанс, будь ласка, всім говоріть, я дуже вдячна, тому що у вас це виходить краще, ніж у нас, ви це вмієте, більш широка аудиторія. Так? Що кошти, сума цього гранту зменшується на суму податків і зборів, сплачених за себе і за найманих працівників, за цей період найманих працівників саме по цьому гранту. Ви розумієте, що ми прораховували, до повернення не залишається при умові дотримання всіх цих умов практично нічого. Тобто грант перекривається сумою податків і зборів. Це просто чудово. Розумієте, де ще можна знайти таке фінансування? І наступний грант створення або розвиток, власне, наступний слайд, будь ласка, для ветеранів. У нас вже пішли заявки від ветеранів. Вони подають свої заявки, вже по одному рішення прийняти. Друге, вже в стадії ми дали позитивний висновок, бо ми не приймаємо рішення, приймає державний центр, дали позитивне рішення. Ви знаєте, у нас це наше майбутнє. Такі бізнес-ідеї, такі бізнес-плани по розвитку і все, що якщо повернуться, закінчиться війна, а вона закінчиться. І скоро закінчиться, ми віримо в це. Ми це знаємо. Прийдуть наші ветерани, учасники бойових дій, і ця програма стане основою для розвитку України. Ті бізнес-плани, які нам подали, у нас зараз в роботі вже таких 5 бізнес-планів, деякі ще до розгляду, деяких ми підправляємо і все, але глибина розуміння приватного підприємництва просто радує. І це чудові бізнес-ідеї. Я думаю, що перші робочі місця, коли вже почне працювати повністю цей бізнес, ми вас запросимо і покажемо, як наші ветерани сприяють уже розвитку України, то вони її оберігали, вони воювали за наше майбутнє, а зараз вони вже на економічному фронті. І ще один, будь ласка, наступний слайд. Ще ми раз говоримо, дякуючи вам після минулого брифінгу. У нас, якщо місяць подавали до 100, так десь 90 ваучерів, то в минулому місяці це 219 осіб отримали ваучери.
і розпочали навчання. Це дякуючи нашій спільній співпраці з нашими новинами Полтавщини, з нашою військовою адміністрацією, дякуючи тому, що ви приходите і це доносите. Тобто розширилася аудиторія і дуже багато зацікавлених осіб. І ви знаєте, дякуючи вам, я бачу, що і по серпню місяцю ми вийдемо десь на цю цифру, вже очікувано, навіть сьогодні видано 22 очерків. Розумієте? Тобто це перші дні. Дійсно, я звертаюся, чому ці послуги роботодавцям, якщо вам потрібні кадри, якщо у вас є особи з цих категорій, які можуть отримати ваучери, будь ласка, наступний слайд. Ми ще раз просто повторюємо, ваучер, при наступний слайд. Ось ваучер надається, якщо у вас працюють особи, відповідаючи цим категоріям, і вам потрібно підвищити їм кваліфікацію, чи отримати другу вищу освіту, чи отримати другу робітничу професію, згідно з переліку, будь ласка, звертайтеся, і це буде співпраця бізнесу, найманого працівника, який отримує ваучер, а бізнес створить умови для навчання, відповідно до закону, ви ж знаєте, закон про освіту дає можливість отримання додаткового часу для навчання, для іспиту. Тим більше зараз скрізь навчання проводиться в режимі онлайн, за індивідуальним графіком, і ця можливість є дійсно співпрацювати і виробниче навчання провозити на базі цього ж підприємства, де людина працює, тобто дуже-дуже багато можливостей. Тепер, будь ласка, дійдемо до слайду «Надання допомоги по частковому безробіттю». Ще наступний. Так.